День відкритих дверей відбувається у Калузькому міськрайонному суді вперше з ініціативи Державної судової адміністрації України. Установу відвідали старшокласники загальноосвітніх шкіл 1-3 ступенів та гімназії міста. Спілкування із працівниками установи було надзвичайно цікавим для молодих людей, чимало із яких планують надалі здобути правничу освіту. День відкритих дверей розпочався з ознайомлення з історією судочинства на Калущині. Працівники суду наразі працюють і над вивченням історії своєї праці. І вже навіть установили основні віхи формування сучасного суду у Калуші. Початок його 46-го року. Практично існували дві дільниці в Калуші і суд у Войнилові. Потім згодом їх об'єднали і став Калузький районний суд, а в 72-му році утворився вже і міський суд. У 2003 році було прийнято рішення про об'єднання судів і з Калузького міськрайонного, точніше в Калузький міськрайонний суд увійшли Калузький районний і Калузький міський суд. До того часу в судах працювали по три судді, а вже з часу утворення Калузького міськрайонного суду почало працювати 11 чоловік суддів. Суд розглядає практично всі категорії справ, тому з позовами людям не доводиться їздити по інших містах. У середньому за місяць розглядається близько сотні справ. Цього року, як свідчить статистика, до розгляду надійшло 2179 цивільних справ, 437 кримінальних, 7670 адміністративних та 1959 позовів про адміністративні правопорушення. Роботу суддів забезпечують помічники та секретарі судових засідань. Про особливості праці цих людей доповіла помічник заступника голови Калузького міськрайонного суду Олена Богдашка. А керівник апарату суду Світлана Костів ознайомила присутніх із роботою всіх підрозділів установи. До апарату суду входять помічники суддів, секретарі, секретарі судових засідань, загалом 43 штатні одиниці. Для належної організації роботи в суді утворені відділи. Відділ документального забезпечення кримінальних справ та адмінправопорушення, відділ цивільних справ та адміністративних справ, архівний відділ, відділ судової статистики та кадрової роботи. Також в суді утворена канцелярія суду, яка щоденно протягом робочого часу приймає вхідну і вихідну кореспонденцію. Працівники суду чекають на старшокласників у майбутньому, як на компетентних молодих співробітників. Проте, на жаль, трапляються і випадки, коли підлітки постають перед судом задля відповідальності за свої вчинки. Цьогоріч до суду надійшло 6 справ про правопорушення, скоєні неповнолітніми. Відтак, консультант зі статистики Калузького міськрайонного суду Олена Смирнова ознайомила юних відвідувачів із системою санкцій, передбачених за правопорушення, скоєні неповнолітніми. Проте, як показала практика, калузькі школярі цікавляться правознавством і добре ознайомлені з нормами законодавства, що стосується дітей і підлітків. Відтак, День відкритих дверей завершили практично, ознайомившися із роботою суддів та правоохоронців.